пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, числова Влад Акужавы. Он дай голову, как Акужава. Счастливому дай коня. Дай же ты всем понемногу. Не забудь про меня, ты обещаешь Господу Богу. Це один з улюблених творів із Булата Окуджави, який професор Олександр Олексійович Зелінський часто цитував, в тому числі і під час операцій. До цього кабінету професор Зелінський входив вранці, а залишав його пізно ввечері. І так упродовж 37 років. З 1982-го, коли у відкритому 6 роками раніше пологовому будинку номер 5 розмістилася кафедра акушерства та гінекології номер 2 Одеського медичного інституту. І Олександр Олексійович прийшов співробітником кафедри, яку він очолив в 1983 році. Щоденні вранішні консиліуми – одна з робочих традицій співробітників кафедри, що її було започатковано Зелінським. Суворий, водночас справедливий та чуйний – так згадують лікарі про свого шефа. У кабінеті нині все так, ніби він щойно вийшов. Поруч із фаховою літературою, авторефератами, монографіями та патентами – картини. Живопис і мистецтво взагалі у всіх його проявах Зелінський любив не менш медицини. Цей портрет – подарунок професору Зелінському від колишнього учня, заслуженого художника України Володимира Бабієнка. Зосередженим, трохи втомленим від робочих турбот, таким запам'ятали його колеги. В п'ятому пологовому будинку не тільки кабінет нагадує про професора Зелінського. Досі, як раритет ультразвукової діагностики, зберігся японський апарат УСД. На ньому першому і на той момент єдиному в Одесі спостерігали за перебігом вагітності. Це Зелінський свого часу наполіг, щоб в пологовому була така техніка. Він же всередині 80-х років народив перше в місті відділення реанімації та інтенсивної терапії новонароджених, у тому числі з екстремально малою масою тіла – від 500 грамів. На державному рівні в Україні лише у 2007-му було ухвалено рішення виходжувати недоношених немовлят із такою вагою. Отже, Одеський пологовий будинок став свого часу першопрохідцем, як першим завдяки Зелінському відкрив в Україні лабораторії з імуноферментних методів дослідження, став розвивати напрями науково-практичних шкіл гінекологів-ендокринологів, перинатологів, дитячої та підліткової гінекології. Нині пологовий будинок зберігає спеціалізацію на передчасних пологах, а також на вирішенні проблем з невиношуванням вагітності. Хотілося би, щоб здійснилася ще одна мрія блискучого клініциста, хірурга, науковця, професора Олександра Олексійовича Зелінського. Та на базі пологового будинку був створений перинатальний центр міського рівня. Справа честі. Ці слова для професора Зелінського були девізом життя довжиною в 75 років. Згадуючи про нього, його колеги та учні говорять словами Генрі Адамса. Вчитель стикається з вічністю і ніколи не знаєш, коли закінчується його вплив.